У нас був сімейний лікар, ото он, він рядом живе. То було добре, а зараз немає приїжджих. І зубний приїжджає, і сімейний лікар приїжджає, все приїжджає. От. Звичайно, як було на місці лікар був, то було краще. Віктор Романович, або ж як його скромно називають місцеві, Новак – колишній сільський голова. Чоловік 20 років працював на цій посаді, проте останні 25 років він на пенсії та займається пасікою. Я пасікою займаюся років вже 30. Небагато, звісно, маю 10 вуликів. Матки я... Карпатська порода в мене пчоли, виписав з матки вже років 5, а далі розвожу, сам вивожу матки. Ну, пасіка невеличка, але ж хороша пасіка. Підлосівська територіальна громада входить у п'ятірку перших на Рівненщині та у 200 по Україні, хто вирішив об'єднатися. Перші новоутворення мали хорошу підтримку від держави. Яка ж ситуація зараз? Будемо з'ясовувати. Підлосцівська територіальна громада. Створена 25 жовтня 2015 року. Площа територіальної громади – 63 квадратних кілометри. Населення – 1864 особи. У складі громади – 9 населених пунктів. Підлостівська територіальна громада утримує на своєму балансі 8 закладів – від навчальних установ та лікарень до РАЦів. Швидке утворення Підлостівської громади дозволило отримати кошти від держави та реалізувати аж 7 проєктів. Тут і вуличне освітлення, будівництво котельні в дитсадку, завершення дитячого садочку, капітальний ремонт доріг та інші. Зараз же громада заробляє завдяки податкам сільськогосподарських підприємств. Згідно соціологічного дослідження, яке проводилося серед жителів Підлосівської територіальної громади, найбільше, що турбує місцевих – це дороги та безробіття. Ну, працює десь більше 20 чоловік, німецька фірма «Аверс» нас от виїхали. Працює, то там працюють люди, а остальні їздять в Луцьк на роботу. Безробіття місцева влада пов'язує із проблемною дорогою. Через це підприємці не хочуть ризикувати та відкривати тут бізнес, адже люди навіть не доїдуть до роботи. Проблема стоїть вже доволі багато років, її ніхто не ремонтував. Ми всіма силами комунальні дороги максимум стараємося їх зробити, тому що і працівники їдуть до наші працівники з Луцька приїжджають, а частина є наших жителів громади, які їдуть в Луцьк так само на роботу постійно кожен день. І ну, хочеться, щоб був благоустрій такий на цьому в громаді. Окрім робітників, цією дорогою везуть учнів до школи. Це також створює певні незручності та не гарантує безпечний та швидкий доїзд. У нас дуже проблемна дорога – це Загатинці Підлостці Млинів. На відрізку дороги від Підлостів до Торговиці і Млинова. Це Бруківки 19 кілометрів. У нас, якщо, не дай Бог, трапляється пожежа, чи треба викликати швидку, то приблизно до години доїжджають. Якщо пожежа, то це можна не їхати, тому що вже нема що гасити. Аби побудувати нову дорогу, у громаді розробили два проекти. Згідно них, необхідно понад 70 мільйонів гривень. Втім, навіть це не остаточна ціна, адже після розроблення проекту пройшов час, і тепер потрібно знову коригувати.